Днями Лідія Земляна зустрічала своє 80-річчя. Вона з категорії дітей війни. Розповідає, і уявити не могла, що на схилі літ переживатиме ще одну війну. Я родилася 2 травня 43-го року. Коли мені було 9 місяців, мого батька забрали на війну. І у мене від батька залишилося тільки одне фото, я зробила портрет. А все життя, от 80 років, мені було 2 травня, а все життя я слово «папа» тільки читала і писала. Мені не було кому сказати слово «папа». А скільки ж тепер дітей залишиться без батьків? Якби не вкладається в душі оце. Оця проклята війна. Сьогодні у багатьох ветеранів Тернівського району були гості. Допомогти літнім людям по господарству прийшли учні Криворізької гімназії номер 40. Протягом довгого часу у нас працює волонтерський загін. Це десятиліття спокон віку, так передається з роду в рід, що треба допомогти людині, яка потребує її цієї допомоги. Допомагають дітки, приходять, що треба, і допомагають, і скупляться допомагають. Дітки такі у нас ростуть, ну, хороші, отзивчиві, якщо там щось треба допомогти, там чи що. От, я ось садила помідори, розсад, допомагали мені пленку натягати. Тільки обізветься, що треба якась допомога, дітки обов'язково приходять. Якщо треба скупитися, скупляються. Якщо треба там картошечку перебрати, перебирають. Якщо в городі треба, дякуємо, дякуємо дітям. Як же на душі приємно, що ми не забуті, не викинуті, а що про нас ще пам'ятають. Учні допомагали ветеранам, слухали історії їхнього життя та передали подарунки від волонтерського штабу «Веселі терни». Коли вони просять нас, ми не зволікаємо, допомагаємо щось прибрати, щось допомогти, купити якісь продукти. Ми завжди раді їм допомогти, щоб вони були щасливі. Михайло Бистров, Олег Хендриксен, Артем Кравченко. Цей день.